Звати всім привіт! Мене звати Вадим, я учасник автошколи Проспект. І пару минут назад я отримав ось такі водійські посвідчення, і мене перехоплює дуже багато емоцій. Що можу сказати про школу проспект і те, що не зважає на наше становище в країні. Автошкола і допомогла мені отримати водійські посвідчення. І дуже цікаво було проводити і переглядувати і теоретичні заняття в програмі Zoom. І для мене це було щось нове, неожидане. Про свого інструктора Константина я можу тільки і положити і відверті Цікаві емоції розповісти, так як він мене навчив і самого і, ну, і нуля. Я прийшов і ні розумів нічого. А зараз я можу з гордістю сказати, що я вважаюсь водієм. Так, поки не місь.